Жіночий антикорупційний рух, унікальний для Хмельницького та для України проект, відбуватиметься трьома етапами. Семінари пройдуть у Вінниці, Хмельницькому та Києві, де відомі блогери й експерти з Центру політичних студій та аналітики вчитимуть активісток виявляти корупцію на місцевому рівні, організовувати антикорупційні кампанії та публічні антикорупційні заходи. Питання боротьби з корупцією, питання дуже актуальне сьогодні, і актуальне на тій причині, що від нього залежить багато інших питань, зокрема питання залучення інвестицій в країну. Людей, хто зараз у владі, вони замішані в корупційних схемах, і їм вигідно про це не говорити. Жіночий антикорупційний рух в нашому місті організовує Хмельницький молодіжний клуб розвитку. Його голова Степан Кушнір розповідає, жодних вікових чи будь-яких інших обмежень до потенційних учасниць проекту немає. Головний критерій – мотивація, а ще розуміння проблеми та готовність діяти. Шукаємо мужніх, таких сильних, сталевих ладів для того, щоб вони показали своїм прикладом, можливо, навіть і європейській спільноті, що ми спроможні в себе навести лад. Україна – це як маленький будиночок. Хто наводить будинку лад? Жінки. Для участі у проєкті організатори та експерти відберуть по 7 учасниць з 3 областей України – Хмельницької, Київської та Вінницької. До речі, найактивніші хмельничанки вже встигли подати заявку на участь. Хочеться з спеціалістами-юристами поспілкуватися, з адвокатами, тому що всі сфери в Україні дуже корупціонованими, вони обросли корупцією, і потрібно знати, в якій сфері, яким чином можна боротися. Тобто рівень бандугеті, майданів якби трошки відійшов. Докладнішу інформацію про проект можна знайти в мережі інтернет. Участь у жіночому антикорупційному русі безкоштовна, тож організатори чекають на заявки від жителів Хмельницької області.